Міністерство культури закликало консерваторію прибрати з назви ім'я Чайковського. Міністерство направило офіційний лист до Національної музичної академії із відповідним проханням. Діяльність російського композитора Петра Чайковського не була пов'язана із консерваторією, а ідентифікував він себе як корінну російську людину. Це обговорення триває з літа 2022 року, відколи з'явилася петиція про перейменування. Але керівництво академії відмовляється викреслювати Чайковського із назви закладу.